бо там отримуються реєстраційні номери, які де народ до комітетів, а потім до сесійної зали. Проводимо публічні консультації для того, щоб нічого не забути, все врахувати, поговорити і з органами місцевого самоврядування, і з представниками нашої громади, які роками стоять в цих чергах, і ми отримують відповідне житло. І з різними нашими органами центральної влади, які реалізують політику в сфері житла, і з міністерством, яке займається питаннями реінтеграції, з міністерством ветеранів, з міністерством відновлення, з міністерством економіки. І кого ми побудемо, тому запрошую всіх українців долучатися до таких обговорень, щоб побачити інформацію, як в який час, за яким посиланням приєднатися на сторінках нашого комітету, а ми це робимо в максимально такий прозорий відкритий спосіб. Тобто, пане Олено, з ваших слів, налаштовано достатньо оптимістично на питання, якою мірою публічні консультації можуть попливати на рішення, і як цей інструмент працює без урахування того, що він ще не затверджений на законодавчому рівні. Це рухається в такому правильному напрямку.